Yes, 30 centimeters. Nice founder. Thank you. How adventurous again? Yes. Іди сюди. Ні, це скроп. Нормальний скропчик. Можна забирати. Так, це великий хороший. Бачиш, на тобі сакнув. А шляпа візьму ви. Зловиш. Так, скоро. Знаєш, ти мені закидати? Можеш? Кидаєш момент, не? А, файна. Файна. Podoba mi się. І це на ту... Na tego robaka? Да. Fajna. Próbuj, bo może tam siedzą. Так, так. Ja też idę. Зараз, причеплю цю. Dobry papier. Ale ładne. Muszę szybko zdjęcie zrobić, wiesz? Давай мене фоткай туди. Вже недаром їхали. Co? Вже не зря їхали. Pokaż, bo to muszę buta tu dać, żeby wiesz. Це ройсплета. Ройсплета. Так, бачиш, такі жовті. No, А то скроп. okej. Але ще пігу треба злапати. Dawaj, dawaj.